А зараз до вашої уваги наступний сюжет про те, як у селі Ражні відбувся святковий концерт. Як відзначили день села і які колективи виступали на сцені, дивіться у наступному сюжеті. У другу неділю вересня у Народному домі Ражнева відбувся святковий концерт з нагоди Дня села. На сцені виступили артисти цієї місцевості. Сам захід тривав приблизно годину, проте глядачам, які зібралися усередині, було достатньо часу, аби отримати насолоду від кожного виступу. У самому Народному домі в цей день панувала справді родинна атмосфера. Пісні долинали із сцени, а виконавці отримували гучні аплодисменти. Традиційно з концертною програмою виступили виконавці різної вікової категорії – від малих і до старших колективів. На сцені Народного дому не лише співали, а й танцювали. Нагородили учасників різних конкурсів та відзначили найкращі колективи. Усі отримали медалі та грамоти, а тим, хто зайняв призові місця, дісталися ще й кубки. Лауреати перші медалі! Під кінець концерту виступила голова Заболоцівської ОТГ Марія Володимирівна Дискант, яка привітала жителів Ражнева зі святом їхнього села та побажала миру в оселі кожного жителя. Бажаємо, щоб до вас поверталися весною не тільки Мелека, а наші ражнівці, які десь заблудили по світі. Бажаємо, щоб нехай не наступний рік, але щоб через кілька років у нас була повна своя школа. Працюємо над тим, дорогі ражнівці. Від кожного з нас живемо в дуже великий час і збираємося в такі дні, аби подякувати тим, хто тримає нам сьогодні небо. Ми сьогодні можемо так спокійно сидіти в своєму рідному селі і святкувати. Дякуємо їм, вклоняємося їм. Завершився концерт піснею про Україну і побажаннями многа еліта усім, хто живе і розвиває своє село. Із Ражнева Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».